Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ 14 Табір Щасливих розбійників. Прокинувшись уранці, Том довго не міг зрозуміти, де він. Він сів, протер очі і оглянувся довкола, і аж тоді отямився. Був холодний сірий світанок. Глибока тиша лісу була сповнена чарівним почуттям миру і спокою. Жоден листок не ворушився, жоден звук не порушував роздумів природи, мов на мисто сяяли краплини роси на листій траві. Білий шар попелу лежав на багаті, а синя тівка диму здіймалася просто над ним. Джота Гек ще спали. Ось далеко в лісі крикнула якась пташка. Інша відгукнулася, десь застукотів дятел. В міру того, як світлішала холодна сіра мла, звуки росли і множилися скрізь пробуджувалося життя. Чудеса природи, яка скидала з себе сон і бралася до роботи, розгорталися перед очима задуманого хлопця. Маленька зелена гусениця везла мокрий від роси листок. Час от часу вона підіймала над листком дві третини свого тіла. Ніби принюхуючись, а потім повзла далі. Бере Мірку, зовсім як кравець, сказав Том. Коли гусениця доповзла до Тома, хлопець аж прикипів до місця, і в його душі то підіймалася сподіванка, то падала, залежно від того, чи наближалася гусениця до нього, чи збиралася просуватися іншим шляхом. І коли нарешті гусениця зупинилася на хвилину подумати. Піднявши вгору вигнуте гачком тіло, а потім рішуче переповзла на томову ногу і заходилась гуляти по ній, його серце сповнилося радістю, бо це означало, що в нього буде новий костюм, без сумніву, пишний, піратський. Раптом звідки з'явилася ціла процесія мурашок, і всі вони заходилися працювати. Одна хоробро накинулась на мертвого павука, і, хоч той був у п'ятеро більший, потягла його на стовбур дерева. Сонечко, все в цяточках, видерлося на запаморочну височінь трав'яної стеблинки. Том нахилився до нього і сказав Сонечко, сонечко, додому лети. Твоя хата горить, твої діти самі. І сонечко послухалось і негайно знялося і полетіло рятувати своїх діток. Це не здивувало хлопця. Він давно знав про легковірність сонечка і вже багато разів обдурював його, користуючись його простотою. Потім з'явився великий жук, важко пересуваючи своє кругле тіло, і Том торкнув його пальцем, щоб побачити, як він притисне лапки до тіла і удасть мертвого. Птахи тим часом зняли страшенний галас насмішничок дріст сів на дереві над самісінькою головою Тома і з великим задоволенням почав передражнювати своїх сусідів. Криклива сойка, мов блакитний вогник. Майнула в повітрі і сіла на гілку за два кроки від хлопця, схилила голову на бік і з жадібною цікавістю дивилася на чужинців. Сіра, білка і інша якась тварина, більша лисячої породи, швидко пробігли одна за одною. Вони час у часу зупинялися, сідали на задні лапи, щоб глянути на нежданих гостей, і потім поговорити про них. Бо дикі звірки, очевидно, ніколи раніше не бачили людей і не знали, боятися їх чи ні. Тепер уже вся природа прокинулась і заворушилася довгі стріли сонячного проміння тут і там пронизали рясне листя, кілька метеликів з'явилося в повітрі. Там розбудив інших піратів, і за дві хвилини вони зовсім голі, з вереском жаганялись один за одним по білій піщаній мілині. Їх зовсім не вабило в містечку, що спало оддалік за могутньою пустиною вод. Уночі прибережна течія чи непокірні хвилі ріки віднесли їхній пліт, але хлопці навіть раділи з цього, був спалений міст між ними і цивілізованим світом. Вони повернулися до табору навдивовижу свіжі, щасливі і страшенно голодні. Незабаром їхнє похідне вогнище запалало знов. Гек знайшов поблизу джерело чистої холодної води. Хлопці зробили собі склянки з широкого дубового та горіхового листу і вирішили, що вода, підсолоджена чарами дикого лісу, непогано заміняє їм каву. Джо нарізував шинку на сніданок, але Том і гек попросили його трохи почекати. Вони знайшли на березі затишне місце і закинули вудочки. Майже негайно вони мали здобич. У Джо ще не вірвався терпець, як вони повернулися, тягнучи чудового коропа, двох окунів, маленького сома, словом, досить харчів, щоб нагодувати цілу родину. Вони засмажили рибу разом з шинкою і були вражені. Ніколи ще риба не здавалася їм такою смачною. Хлопці не знали, що річкову рибу найкраще смажити, як тільки її вловили, і не думали про те, якою прекрасною приправою до їжі є сон на свіжому повітрі: біганина, купання, а головне голод. Поснідавши, вони лягли в холодку, поки гек курив свою люльку, а потім вирушили всі разом в ліс на розвідки. Вони весело крокували через гнилі пні. Продираючись крізь кущі між деревами, згори до низу оповитими повзучим диким виноградом. Час од часу вони натрапляли на чудові галявини, встелені килимом трави і прикрашені квітами, як дорогоцінним камінням. В дорозі багато що викликало у них радість, але нічого дивовижного не знайшли. Вони довідались, що острів щось із три милі завдовжки та чверть милі завширшки. І що від найближчого берега його відокремлює вузька протока, завше якихось 200 ярдів, не більше. Купалися вони мало не щогодини і тому повернулися до табору вже надвечір. Вони були занадто голодні і не стали знову ловити рибу, але чудово пообідали холодною шинкою, а потім знову лягли в холодку побалакати. Та розмова незабаром почала перериватися і зовсім завмерла. Тиша й урочистість лісу. Почуття самотності почали справляти своє враження на хлопців. Вони замислились, якась невиразна туга вкралася в їхні душі. Це була туга за рідною домівкою. Навіть фін, кривава рука, і той став мріяти про знайомі ганки і порожні діжки, але кожний соромився своєї слабодухості, і ні в кого не вистачало відваги висловити вголос свою думку. Уже час хлопці чули здалеку якийсь особливий звук, але не помічали його, як ми іноді не помічаємо цокання годинника, але таємничий звук помало ставав голоснішим, і не помітити його було не можна. Хлопці перезирнулися і почали прислухатися. Настала довга мовчанка, глибока, нічим не порушувана. Потім здаля долинуло глухе й сумне. Бум. Що це таке? запитав Джолад вичутно. Не знаю, пошепки відповів Том. Це не грім, сказав гекельбері з переляком, бо ж грім. Замовкніть. гукнув Том, і слухайте. Вони почекали хвилину, що здалася їм вічністю, а потім урочисту тишу знов порушило глухе бум. Ходім, подивимось. Всі троє підхопилися і побігли до берега, звідки було видно містечко. Розсунувши кущі, вони почали придивлятися вдалину. Посередині ріки, на милю нижче від міста, плив за водою невеличкий пароплав, який звичайно перевозив пасажирів з одного берега на другий. На палубі було багато народу, навколо нього основало безліч човнів, але хлопці не могли розібрати, що робили люди, які сиділи в човнах і на пароплаві. Раптом на борту пароплава з'явився стовп білого диму, що вирис у цілу хмару, і втретє, той самий тужний звук долетів до наших хлопців. Тепер я знаю, в чим річ. вигукнув Том. Хтось утопився. «А ж», – стряв гек. Те ж саме було минулого літа, коли потонув біл тернер. Тоді теж стріляли з гармати над водою, від цього утоплені випливають нагору. А вже ж. а ще беруть хліб, кладуть у нього живе срібло і пускають на воду, де лежить утоплений і там хліб і зупиниться. Так, я чув про це, сказав Джо, хотів би тільки знати, чого цей хліб зупиняється. О, тут справа не в хлібі, сказав Том. По-моєму, все залежить отого, того, які кажуть слова, коли пускають його на воду. Нічого не кажуть, заперечив гек. Я сам бачив, не кажуть нічого. Дивно, сказав Том. А може, вони говорять пошепки про себе так, щоб ніхто не чув? Безперечно, так. Про це можна було відразу догадатись. Хлопці погодилися, що Том має рацію, бо важко припустити, щоб якийсь простий, зовсім невчений кусні хліба. Міг діяти так розумно, коли його посилають у такій важливій справі. Дідько його бери, хотілося б і мені тепер там бути. гукнув Джо. То й мені, обізвався гек. Строх як хочеться знати, хто це там утопився. Хлопці дивилися в далечині прислухалися. Раптом у голові Тома майнула думка, і він гукнув Хлопці, я знаю, хто потонув. Це ми. Миттю вони відчули себе героями, яка радість, яке щастя. Їх шукають, за ними плачуть, як за померлими. Через них серця крає горе, через них сльози ллються. Люди згадують про те, які були вони жорстокі до цих бідолашних загиблих хлопців, совість мучить людей. А головне, ото чудесно, про них говорить усе місто, їхній славі заздрять усі хлопці. Це найкраще. Варт було стати піратом зрештою. Смеркало. Пероплав заходився коло своєї звичайної роботи, і човни зникли. Пірати повернулися до табору. Вони неймовірно раділи, пишалися з почесної слави, яка їм випала, їм було приємно, що вони завдали всьому місту стільки турбот. Хлопці наловили риби, зварили вечерю і з'їли її, а потім почали міркувати, що тепер говорять і думають про них у містечку. При цьому вони малювали собі такі картини загального горя, на які їм дуже приємно було дивитися. Та коли вечірня тінь оповила їх, вони помало перестали розмовляти і сиділи, журно дивлячись на вогонь, а думки їх, очевидно, блукали далеко. Недавній запал їх вгамувався, і Том та Джо не могли не пригадати деяких близьких їм людей, яким навряд чи було дуже весело від цієї забавки. З'явилися деякі сумніви. У обох було на душі неспокійно, обидва відчули себе нещасними і кілька разів мимоволі зітхали. Джо навіть насмілився спитати у товаришів, як вони поставляться до думки вернутись у цивілізований світ. Звичайно, не зараз, а Том почав над ним збиткуватися. Гек, як людина бездомна, приєднався до Тома, і бідолашний Джо поспішився сувати, що це він пожартував. Джо був радий, коли йому простили, залишивши на ньому тільки легку тінь підозри, ніби він малодушно нудьгує за домівкою. Цього разу бунт був придушений на самому початку. Стемніло. Гек почав коняти і нарешті, захропів. За ним і Джо. Том деякий час лежав нерухомо, спираючись на лікоть і пильно вдивляючись в обличчя товаришів. Потім він обережно став навколішки і почав шукати щось у траві при непевному світлі вогнища. Він знайшов кілька великих шматків білої кори платана і вибрав з них два підходящих. Потім, стоячи на колінах біля вогнища, так сяк нашкрябав на кожному шматку кілька рядків своєю червоною охрою. Один із них він згорнув трубкою і сховав у кишеню, а другий у бриль Джо, трохи відсунувши бриль від власника. Крім того, Том поклав у бриль кілька речей, дуже цінних для кожного школяра, в тому числі грудку крейди, гумку, три гачки для риби і одну кульку, відому під назвою Справжнього кришталю. Потім обережно на навшпиньках став пробиратися між деревами. Коли ж побачив, що товариші досить далеко і не можуть почути його кроків, він прожогом кинувся до берега. Розділ п'ятнадцятий. Том нишком відвідує домівку. За кілька хвилин Том уже йшов бродом, простуючи до Ільнойського берега. Перш ніж вода дійшла до пояса, він пройшов уже півдороги, але далі течія заважала йому йти бродом, і Том сміливо поплив. До протилежного берега лишалася якась сотня кроків. Він плив проти течії навскіз, але його зносило вниз значно швидше, ніж він сподівався. Проте він нарешті досяг берега і поплив уздовж нього. Відшукав придатне низьке місце, вийшов з води. Помацавши кишеню куртки, він переконався, що кора ціла, і пішов далі прибережним лісом. З його одягу струмила вода. Уже десь о десятій годині він вийшов з лісу на відкрите місце навпроти містечка і побачив, що біля високого берега під деревами стояв пароплав. Все було тихо під світлом зірок. Том нечутно спустився з кручі, напружено дивлячися довкола, стрибнув у воду, проплив кілька кроків і вліз у човен, що був прив'язаний до корми пароплава. Він ліг на дно човна під лаву і, причаївшись, чекав, що буде. Нарешті пролунав натріснутий дзвін і чийсь голос скомандував Відчалюй. За хвилину ніж човна підкинуло на хвилі, яку підняв своїм колесом пароплав. І подорож почалася. Том був щасливий, бо знав, що це сьогодні останній рейс. Минуло 15-20 жахливо довгих хвилин, Колеса пароплава зупинилися. Том виліз із човна і в темряві поплив до берега. Щоб не натрапити на випадкових перехожих, він вийшов на берег кроків на 50 нижче, ніж було йому треба. Тут він зараз же кинувся бігти, вибираючи найбезлюдніші вулиці. І незабаром опинився біля тітчиного паркану на задвірках. Він переліз через паркан і глянув у вікно її кімнати, бо там видно було світло. У кімнаті сиділи тітка Полі, Сіт, Мері і мати Джо Гарпера і про щось гомоніли. Сиділи вони біля ліжка, а ліжко було між ними і дверима. Том підійшов до дверей і почав обережно піднімати клямку. Потім легенько штовхнув двері. Вони рипнули. Він натискував далі, здригаючися щоразу, коли чувся скрип. Нарешті йому здалося, що він може проповзти навколішки в щілину. Він просунув голову і проповз. Чого це свічка миготить, сказала тітка Полі. Том поповз швидше. Мабуть, двері розчинені. Ну, звичайно, від недавно тут творяться всякі дивні речі. Піди зачини двері, сіде. Том саме вчасно гайнув під ліжко, він полежав там, відсапуючись, а потім підповз так близько, що міг би торкнутися тітчиної ноги. Отже я кажу, вела далі тітка Полі, що він не був поганий, а тільки пустун. Пустун, шибай голова, знаєте. Він був винний не більше, ніж телоша, а зла він ніколи нікому не хотів, і серце в нього було добре. І вона заплакала. І мій Джо був такий самий пустує, дуріє, наче в ньому тисяча пісенят, а добрий, лагідний, краще й не треба. Господи, прости мені, грішній, як подумаю тільки, що я його відшмагала за вершки, а сама й забула, що я ж сама ті вершки вилила, бо вони скисли. Тільки подумати, що ніколи більше не побачу його тут, на цьому світі. Ніколи, ніколи, ніколи. Бідна моя скрибжана дитинко. І місіс Гарпер зарадала так, ніби серце в неї от от порветься. Я сподіваюсь, що Томові тепер добре на небі, сказав сід. Але коли б він трохи краще поводився тут, на землі, сіде, Том відчув, як запалали дідчині очі, хоч і не міг цього бачити. Не смій говорити погано про мого Тома, коли його немає серед живих. Хай судить його Бог, а ти не чіпай. Ох, місіс Гарпер, Вже й не знаю, як я це переживу. Просто не можу уявити собі, що він уже мертвий. Він завжди був для мене втіхою, хоч і часто мучив моє старе серце. Бог дав, Бог і взяв. Нехай благословенне буде ім'я Господнє, але це так тяжко, так тяжко. Ще минулої суботи мій Джо підходить до мене та як бабахне не зіграшкового пістолета під самим моїм носом. А я ж тієї хвилини так його вдарила, що він упав додолу. Не знала я тоді, що він скоро. Ох, коли б я знала, я б тоді розцілувала й благословила його. Так, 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 я чудово розумію ваші почуття, місіс Гарпер. Чудово розумію. Недалі, як учора перед обідом, мій Том узяв і напоїв кота болив гамовачем. Кіт так гасав, що мало не перекинув весь дім. І я, прости мені, Господи, стукнула Тома по голові наперстком. Бідний мій хлопчик, бідний померлий хлопчик. Та вже тепер скінчилися всі його муки, і останні його слова, що я почула від нього, були словами докору. Але ці спогади були занадто тяжкі для старенької, і вона гірко заплакала. Том теж хлипнув і раз, і другий, більше від жалю до самого себе. І він чув, як плакала Мері, час від часу згадуючи його ласкавим словом, і зрештою він запишався ніколи не думав, що він такий чудовий хлопець. Та не горе дуже зворушило його, йому хотілося вилізти з під ліжка і порадувати її, кинувшись їй в обійми. Такі театральні ефекти були йому завжди до смаку, але він все таки утримався від спокуси і лежав смирно, прислухаючись до розмов, з окремих речень він довідався, як пояснюють собі їхнє зникнення. Спочатку думали, що вони потонули, купаючись, потім згадали, що немає плота, далі хтось із хлопців пригадав, що Том і Джо обіцяли незабаром чимось здивувати все містечко. Тоді місцеві мудрії, розміркувавши, надумали, що хлопці попливли плотом і незабаром знайдуться в найближчому містечку. Але після обіду пліт знайшли біля берега за п'ячусь миль нижче містечка, і всі сподіванки зникли. Хлопці, напевне, потонули, бо інакше до ночі, коли не раніше, голод пригнав би їх додому. А тіла їх не знайшли тільки тому, що катастрофа, як гадали, сталася посередині річки. Інакше хлопці дісталися б до берега, бо плавали всі троє прекрасно. Сьогодні середа якщо до неділі тіл не знайдуть, значить ніякої надії вже нема, і панахида по хлопцях відбудеться у неділю вранці. Том затремтів. Місіс Гарпер, схлипуючи, попрощалася з усіма і пішла була до дверей. Але тут обидві осиротілі жінки під впливом раптового пориву кинулись одна одній в обійми. І перше ніж розійтися, поплакали в смак. Тітка Полі дуже ніжно поцілувала на ніч сіда й мері, сід хлипнув, а Мері пішла вся в сльозах. Потім тітка Полі стала на коліна і почала молитися за Тома так зворушливо, так ніжно, з такою безмежною любов'ю в тремтячому, старечому голосі, що Том під ліжком заливався слізьми. Томові ще довго довелося лежати тихо і смирно після того, як тітка лягла. Вона весь час неспокійно переверталася, кидалася з боку на бік і сумно зітхала. Нарешті вона затихла і тільки іноді стогнала у вісні. Том виліз з під ліжка, повільно й обережно звівся на ноги і, закривши свічку рукою, довго дивився на стареньку. Він усім серцем жалів її. Хлопець витяг із кишені кусок кори, і поклав його біля свічки, але потім замислився, поспішно поклав кору в кишеню, Схилився і поцілував бліді губи старенької, а потім нечутно вийшов, причинивши двері. Він дійшов до пристані, де звичайно стояв пароплав, і, не знайшовши нікого на березі, сміливо зійшов на борт судна. Він знав, що на пароплаві нікого немає, крім сторожа, та й той за своїм звичаєм лежав у каюті і спав як мертвий. Том одв'язав човна, нишком заліз у нього і почав гребти проти течії. Проїхавши щось із милю, він наліг на весла, перетнув річку і причалив саме там, де слід було, бо ця справа була йому не нова, йому дуже хотілося захопити човен, бо ж його можна до деякої міри вважати за судно, отже і за законну здобич пірата. Але він знав, що човна всюди шукатимуть, а це може навести на слід утікачів, тому він просто стрипнув на берег і увійшов у ліс. В лісі він добре відпочив, на силу стримуючись, щоб не заснути, а потім пішов до табору. Ніч уже кінчалася, і коли він дійшов до мілини, було вже зовсім видно. Він посидів ще трохи, поки сонце не зогріло воду своїм золотим промінням, а тоді кинувся у воду знов. Трохи згодом він з'явився весь мокрий біля самого табору і почув, як Джо говорив ні, геку, Том, людина надійна. Він неодмінно повернеться, він не втече, він знає, що це ганьба для пірата, а піратська честь йому дорожча над усе. Він таки щось задумав, хотів би я тільки знати, що. Ну, а речі все таки наші. Наші, геку, але не зовсім. У листі сказано, щоб ми взяли їх, якщо він не повернеться до сніданку. А ось і я. вигукнув Том, велично з'являючись перед ними. Це був чудовий театральний ефект. Незабаром вони влаштували собі сніданок з шинки та риби і сумлінно його знищили. За сніданком Том розповів і трохи прикрасив свої пригоди. Коли оповідання було вислухане до кінця, хлопці відчули себе славетними героями. Потім Том ліг у холодку поспати до обіду, а інші пірати пішли ловити рибу і досліджувати острів. Розділ 16. Перші Люльки. Я загубив ножика. По обіді вся ватага розбійників рушила на піщаний берег по черепаша чи яйця. Хлопці штурхали палицями в пісок і, знаходячи м'яке місце, ставали навколішки і починали купати руками. Іноді з одної ямки добували відразу по п'ять-шість десятків яєць. Яйця були зовсім круглі, білі, трохи менші за волоський горіх. У піратів була того дня розкішна вечеря з яєшні і така сама учта наступного ранку, в п'ятницю. Після сніданку вони грали в довгої лози і бігали мілиною, ганяючися один за одним і скидаючи себе одяг на бігу, поки не стали зовсім голі. А тоді бавилися у воді на мілині, борючися з течією, яка іноді збивала їх з ніг, але від цього їм ставало веселіше. Іноді вони нагиналися всі разом до води, хлюпали один в одного, причому кожний підкрадався до ворога обережно, відвернувши обличчя, щоб самого не забризкали. Потім вони вступили в руку пашну тут же у воді, поки переможець не занурював інших з головою, а потім пірнали всі троє, звившись у суцільний клубок рук і ніг. І коли знову з'являлися над поверхнею води, то і пирхали, і сопіли, і сміялись, і відпльовувались, і ледве дихали. Добре втомившись, вони вибігали з води, падали на гарячий сухий пісок і зовсім заривалися в нього, а потім знову стрибали у воду, і знову починалось те саме. Нарешті їм спало на думку, що їхні голі тіла дуже скидаються на трико своїм кольором. Вони накреслили на піску коло і влаштували цирк, де було аж три клоуни, бо жоден не хотів віддати іншому цієї завидної ролі. Потім хлопці видобули свої мармурові кульки і почали грати в різні ігри, аж поки не набридло. Тоді Гек і Джо знову пішли купатись, а Том не ризикнув і залишився на суші, бо виявилося, що коли він скидав штани, в нього розв'язався шнурок яким до його ноги були прив'язані зміїні гримучки. Він навіть здивувався, як це його не схопив корч без цього чарівного талісмана. Він так і не наважився йти у воду, поки не знайшов своїх гримучок, а тим часом його товариші встигли потомитися і вийшли полежати на березі. Помалу вони розійшлися в різні боки, замислилися, і кожен з тугою дивився в той бік, де лежало залите сонцем рідне містечко. Том мимоволі писав на піску великим пальцем ноги слово Беккі. Він спохватився, стер написане і сам на себе розгнівався за свою малодушність, але не міг утриматися і знову написав це ім'я, потім знову стер і, щоб не піддатися спокусі, гукнув товаришів. Але Джо занепав духом майже безнадійно. Він так тужив за домом, що ледве стримувався від сліз. Гек також зажурився. Том був пригнічений, але бадьорився. У нього була таємниця, яку він поки що не хотів відкривати товаришам, але якщо йому не пощастить розвіяти їхню тугу, він скаже їм тепер таки. Із удаваною безтурботністю він сказав Б'юся об заклад, хлопці, що на цьому острові і до нас були пірати. Обійдемо його ще раз вони, мабуть, сховали тут десь скарб. Що б ви сказали, коли б ми знайшли напівзогнилу скриню, повну золота й срібла, га? Але це викликало лише слабенький захват і жодної відповіді. Том зробив ще дві-три принадні пропозиції. Всі його спроби були марні. Джо байдуже штурхав палицею в пісок, і вигляд у нього був дуже похмурий. Нарешті він сказав О, хлопці, киньмо цю витівку, я хочу додому. Тут так нудно. Та ні, Джо, ти звикнеш, умовляв Том подумай тільки, як тут ловиться риба. Не треба мені твоєї риби, я хочу додому. Але Джо, де ти знайдеш таке місце для купання? Нащо мені твоє купання? Мені тепер і купатись не хочеться, коли ніхто не забороняє. Я хочу додому. Фе, який сором, немовлятко, до мамки захотів. А вже ж до мамки, і тобі б захотілося, коли б у тебе була мати. І я така сама немовля, як і ти, і Джо зарюмсав. Ну гаразд, хай наша плаксива дитинка йде додому, до мамки, ми її відпустимо. Правда, геку? Бідулашний, він за мамкою нудьгує. Ну що ж, хай іде, адже ж тобі подобається тут, правда, геку. Ми з тобою лишимося, добре? Гек байдуже відповів. Так, я з тобою більше не розмовлятиму, поки живу, оголосив Джо встаючи. Так і знай. Він похмуро відійшов і почав одягатися. Подумаєш, відповів Том. Кому ти потрібний, іди додому, хай з тебе всі сміються. Гарний пірат, нічого сказати. Гек і я не такі рюмси, як ти. Ми лишимося тут, правда, геку? Хай іде, коли хоче, обійдемося й без нього. Джо, не відповідаючи, похмуро натягав на себе одяг. Том, хоч і був зовні спокійний, але в душі хвилювався і навіть шкодував. Ще більше бентежив його гек, який сумно і мовчки стежив за лаштуваннями Джо. Джо одягся і, не попрощавши, спішов у напрями до Іллінойського берега. У Тома впало серце. Він глянув на гека, той не міг витримати цього погляду, опустив очі і потім сказав Мені теж куртить піти, Томе. Якось нудно тут стало, а тепер буде ще нудніше. Ходімо й ми, Томе. Іди, коли хочеш, ви всі можете йти, а я не піду, я залишусь. Томе, краще я піду. Ну і забирайся! Хто тебе тримає? Гек почав збирати дрантя, розкидане по піску. Томе, ходімо з нами, умовляв він, подумай про це, ми почекаємо тебе на березі. Довгенько вам доведеться чекати. Гек сумно подався геть. Том стояв і дивився йому вслід, відчуваючи непереможне бажання відкинути свою гордість і піти за ними. Він сподівався, що хлопці зупиняться. Але вони поволі йшли все далі по коліна у воді. Том раптом помітив, що навколо стало якось надзвичайно порожньо й тихо. Він остаточно переміг свою гордість і побіг слідом за товаришами, гукаючи: Стривайте, стривайте, мені треба вам щось сказати. Ті зупинились і обернулись. Наздогнавши їх, Том почав розповідати їм свою таємницю. Вони слухали похмуро й вороже. А потім зрозуміли, до чого він гне, і почали аж верещати з радості, вважаючи, що це чудово, і заявляючи, що коли б він сказав їм раніше, вони б і не подумали піти. Том пробурмотів якесь пояснення, але, власне кажучи, він боявся, що навіть його таємниця не спроможна втримати їх надовго і приберіг її як останній засіб. Хлопці весело повернулися в свій табір і почали знову гратися, весь час говорячи про надзвичайну витівку Тома і захоплюючись його винахідливістю. Після смачного обіду з яєць і риби, Том сказав, що тепер йому хочеться навчитися курити. Джо підхопив цю думку і оголосив, що він також хотів би спробувати. Гек зробив люльки і набив їх тютюном. Досі обидва новаки курили лише сигари з виноградного листу, але ці сигари щепали язика. І вважалися негідними чоловіків. Вони розтяглися на землі, спираючись на лікті, і почали обережно втягувати в себе дим. Дим мав неприємний смак, і їх трохи нудило, але Том сказав То це зовсім легко. Коли б я знав це раніше, я б давно вже навчився. І я теж, сказав Джо. Це ж дурниця. Скільки разів я, бувало, дивився, як люди курять, і думав от коли б мені навчитися. Але я ніколи не думав, що зможу, сказав Том. І я завжди так, правда, геку? Адже ти чув це від мене, ось Гек скаже. Чув багато разів, сказав гек. «А вже ж, я казав це сотні разів. Одного разу це було біля різниці. Пригадуєш, геку, там були ще Боб Танер, Джонні Міллер і Течер. Ти пам'ятаєш геку, що я сказав? Ще пак, підтвердив гек. Це було того дня, коли я загубив білу кульку. Ні, це було напередодні. Ну, от, гек пам'ятає. Мені здається, я міг би палити таку люльку цілий день, сказав Джо. Мене зовсім не нудить. І мене теж, сказав Том я міг би курити цілий день, але б'юсь в заклад, що Джеф течер не міг би. «Джеф Течер, куди йому? Та він і двох затяжок не зробить, хай тільки спробує побачить. Звичайно, не зробить. І Джонні Міллер теж. Хотів би я подивитися, як Джонні Міллер закурить. Куди йому, сказав Джо. Він, бідний, ні до чого не здатний. Одна затяжка, і він опаде, як мертвий. Правду каже Джо, слухай, ось коли б хлопці могли нас побачити. Це було б здорово. Але хлопці, цур нікому про це, а коли небудь, як усі зберуться, я підійду до тебе і скажу Джо, маєш люльку курити охота? А ти відповіси, недбало, ніби нічого не сталося. Так, є в мене стара люлька, та й друга є, але тютюн у мене не дуже добрий. А я скажу ну, то дарма, аби був міцний. І тоді ти витягнеш люльки, і ми спокійно собі закуримо, хай подивляться. От, весело буде, Томе. Хотів би я, щоб це було зараз. І я, ми їм скажемо, що навчилися курити, коли були піратами. От будуть заздрити нам! Ще пак, звичайно, заздритимуть. Розмова тривала, але незабаром вона почала трохи в'янути і уриватися. Паузи ставали довшими, пірати спльовували дедалі частіше. Рот у хлопців перетворився на водограй. Вони ледве встигали очищати льохи в себе під язиком, щоб урятуватися від поводі. Незважаючи на всі їхні зусилля, їм заливало горлянки і щоразу після цього починало нудити. Обидва хлопці зблідли, і вигляд у них був жалюгідний. У Джо випала люлька з ослаблих пальців, у Тома теж. Водограї працювали несамовито, насоси ледве встигали відкачувати. Джо ледве вимовив Я загубив мого ножика, піду пошукаю. Том сказав уривчастим голосом Я допоможу тобі. Ти йди в той бік, а я туди, пошукаю біля струмка. Ні, геку, ти не йди за нами, ми самі знайдемо. Гек знову сів на своє місце і чекав цілу годину. Потім йому набридло, він пішов шукати товаришів. Він знайшов їх у лісі, далеко один від одного. Обидва були бліді і спали міцним сном. Щось підказало йому, що тепер їм полегшало і що їх ніщо вже не турбувало. За вечерою обидва смиренно мовчали. А коли гек, після вечері, набивши собі люльку, хотів набити люльки їм, вони в один голос сказали не треба, у них сьогодні не негаразд із шлунком, мабуть, за обідом з'їли чогось несвіжого. Десь опівночі Джо прокинувся і розбудив товаришів. У повітрі стояла зловісна задуха. Хлопці сіли ближче до вогню, хоча ніч була дуже тепла. Вони сиділи тихо і пильно прислухалися, за вогнищем усе потопало в непроглядній темряві. Раптом щось блиснуло, освітило листя і зникло. Потім блиснуло яскравіше. Іще, іще, потім у гілках дерев пронісся тихий стогін. Хлопці відчули на своїх щуках чийсь подих і затремтіли при думці, що це промчав дух ночі. На деякий час стало тихо, і раптом знову якийсь зловісний блиск обернув ніч на день. І з надзвичайною виразністю освітив кожну травинку, що росла у них біля ніг. Осяяла вона і три бліді, злякані дитячі обличчя. Грім прокотився в небі і завмер, відгукуючись здалека глухим гуркотом, порив холодного вітру промчав, куйовдячи листя і розкидаючи попіл навколо багаття, знову спалахнула, блискавка в лісі і тої ж хвилини вдарив грім. Хлопцям здавалося, що від цього гуркоту дерева падають їм на голову. В темряві вони злякано притулилися один до одного. На листя впало кілька великих краплин дощу. Хлопці, в намет. скомандував Том. Вони скочили і побігли, спотикаючись об коріння дерев і плутаючись у дикому винограді. Буйний вітер лютував у лісі, і все співало і голосило разом з ним. Яскраві блискавки спалахували майже безперервно. Знову й знову гримів оглушливий грім. І ось ринув дощ, ніби з відра, ураган, лютуючи, гнав воду суцільними потоками. Хлопці щось гукали один одному, але завивання бурі й громові удари заглушали їхні голоси. Однак вони добігли до намету і сховалися під ним, перелякані, мокрі, змерзлі, з їхнього одягу струмками стікала вода. Але кожний радів хоч тому, що має товаришів у нещасті. Розмовляти вони не могли, навіть коли б буря не заглушала їхніх голосів, так люто лопотіло над ними старе вітрило. Гроза дедалі посилювалася, нарешті повівом зірвало вітрило, закрутило ним і понесло геть. Хлопці схопили один одного за руки і побігли, щохвилини спотикаючись і набиваючи собі синці. Під захист Великого дуба, що стояв на березі. Тепер боротьба була в самому розпалі, під безперервним сяйвом блискавок, усе вимальовувалось надзвичайно яскраво, зігнуті дерева, розбурхана річка, вкрита білою піною, темні обриси високих скель на тому боці, що був бовваніли за густої завіси дощу. Раз у раз якийсь лісовий велетень, полігши в бою, стріском валився на землю. Ламаючи молоді дерева, неослабний гуркіт грому перетворився тепер в оглушливі вибухи, різкі, сухі, невимовно жахливі. Під кінець буря напружила всю свою силу і залютувала з нечуваною енергією. Здавалося, вона розірве острів на шматки, спалить його, вирве з корінням дерева, до смерті оглушить кожну живу істоту все це за одну мить. То була страшна ніч для хлоп'ят без притулку. Нарешті бій ущух. Війська заходилися відступати, їхні погрози й прокляття лунали дедалі глухіше. Помало на землі знову запанував мир. Хлопці повернулися до табору дуже злякані, але виявилося, що їм таке пощастило, бо у великий платан, під яким вони завжди ночували, вдарила цієї ночі блискавка. І вони б загинули, коли б залишилися під ним. Усе в таборі було мокре, вогонь погас, бо вони були безтурботні, як і всякі хлопці цього віку, і не вжили заходів, щоб урятувати його від дощу. Це було дуже неприємно, бо всі троє промокли до кісток і тремтіли від холоду. Вони красномовно висловлювали своє горе, але потім помітили, що вогонь пробрався далеко під великий пень і ще жевріє кілька жаринок. Хлопці терпляче взялися до діла, зібрали сухі тріски й кору з підзахищених деревами пеньків, і нарешті їм пощастило розпалити вогонь. Вони накидали туди великих гілок, вогонь запалах котів, і вони знову повеселішали. Підсушивши над вогнем шинку, вони чудово повечеряли, а потім сіли біля вогнища і до ранку гомоніли про свою нічну пригоду, хвалькувато прикрашаючи її. Спати все одно було ніде, бо навколо не лишилося жодного сухого місця. З першим променем сонця хлопців почала знемагати дрімота, і вони лягли на березі, на мокрому піску. Незабаром сонце добре припекло, і вони похмуро почали готувати собі сніданок. Але і попоївши, почували себе розбитими, все тіло ломило, у душу знову закрадалася туга за домівкою. Том помітив ці тривожні ознаки і робив усе, що міг, щоб підбадьорити піратів, але їх не втішали ні мармурові кульки, ні цирк, ні купання. Він нагадав їм про велику таємницю і йому пощастило викликати проблиск веселощів. Том скористався з цього і поспішив зацікавити їх новою вигадкою. Він запропонував їм тимчасово забути про те, що вони пірати, і для різноманітності зробитися індійцями. Ця думка захопила їх. Негайно вони розтяглись і, вимазавшися з ніг до голови чорною грязюкою, стали строкатими, як ті зебри. Після цього рушили в ліс, щоб напасти на англійське селище, причому, звичайно, кожен був вождем. Згодом хлопці розділилися на три ворожі племені, з войовничими криками вискакували вони з засідок і кидалися один на одного, вбиваючи й скальпуючи ворогів цілими тисячами. То був кривавий день, і вони були задоволені ним. На вечерю пірати зібралися в таборі, голодні і щасливі. Але тут була невеличка завада. Вороги індійці повинні були одразу ж укласти між собою мир, інакше вони не могли переламати хліб дружби. Але як же укладати мир, не викуривши люльки? Де ж це чувано, що коли-небудь мир укладали без люльки? Двоє з диконів майже пошкодували, чому вони не лишилися піратами. Проте іншого шляху не було, і, удаючи себе задоволених, вони по черзі почали смоктати тютюн із люльки. І уявіть собі, Том і Джо навіть щасливі були, що стали індійцями, бо все-таки від цього щось виграли. Виявилося, вони можуть трохи курити, не почуваючи потреби йти шукати загубленого ножика. Правда, їх нудить і тепер, але не так сильно як раніше. Вони поспішили використати сприятливу обставину і після вечері повторили спробу з повним успіхом. Завдяки цьому вечір минув дуже весело. Вони раділи, пишалися свого нового досягнення, ніби їм пощастило зідрати скальпи і шкіру з шести індійських племен. Даємо ж їм поки що спокій, нехай курять, гомонять і хваляться. До якогось часу ми можемо обійтися і без них. Далі буде ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.